Так, друзі, ми як обіцяли, виконали свою місію. Броньований Т-4 доставлений на першу позицію, саме в піски. Зараз хлопці, які приймають цей автомобіль від наших благодійників, да, хочу сказати слова подяки саме тим, хто цей автомобіль заганяв, заради кого він був відремонтований. Ваше слово, хлопці. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Сьогодні ми хотіли подякувати благодійному фонду армії СОС за даний автомобіль, який ми сьогодні дуже потребували, і від цього батальйону, і від нашої першої механізованої роти хотіли подякувати за це. Дякуємо від щирого серця, від усіх хлопців, від усіх бійців. От, насправді він буде слугувати нам. Ще раз дякуємо, ще раз велике привітання усім, хто приймав участь у цьому. Особливо благодійному фонду «Фундація». Так. Велике дякуємо. І я від себе дякую, хлопці, що сказали. Хочу нагадати, дивіться, українці, війна триває. І саме від кожного з вас залежить, як швидко вона закінчиться. Допомагайте армії, допомагайте. Тому що не будете допомагати своїй армії, будете годувати чужу. Але не забувайте, якщо виберете другий варіант, що буде і голодомори, і все інше, що було до цього. Тому шануємося, допомагаємо армії. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! І Україна! Понад усе!